Ребенка. Мы это тут представились. Я? Чи немає? Да, ваша честь. А мы представились. Кто вы? Звідки я? Газета «Наша версія» Головного управління МВС. Спеціальний кореспондент Новіков Сергій Леонідович. У минулому судовому засіданні було оголошено перерву у зв'язку з заявою позивача щодо уточнення своїх позовних вимог. Будь ласка, Дорофєєва. А, секунду, я забулась. Це не було, так? Да? Не було. У судовому засіданні оголошується про заміну секретаря судового засідання. Приймає участь секретар Бець. Відводи їй? Немає. У вас? Добре, все. Слухаємо. 14 серпня 2016 року я подала через канцелярію заяву про уточнення позовних вимог. З дозволу суду я її оголошую. Підставою для звернення до суду стало надіслане мені відповідачем 15 грудня 2014 року попередження за номером 138606. З вимогою сплатити неіснуючу заборгованість за спожиту електроенергію у розмірі 749 гривень 98 копійок, яка начебто накопичилась за адресою міста Київ, вулиця Андрія Бардуса, будинок 5, квартира 4 з 2009 року. Та наступні незаконні платіжні вимоги, які надходили щомісяця. Під час розгляду справи судом було встановлено, що зазначені у платіжних вимогах відповідача суми заборгованості, починаючи з 749 гривень 98 копійок від 15 грудня 2014 року та закінчуючи 1209 гривнями 71 копійкою від 3 липня 2016 року є некоректними. В судовому засіданні також встановлено, що заборгованість за спожиту електроенергію за вказаною адресою виникла у лютому 2016 року у розмірі 147 гривень 83 копійки в результаті допущеної мною помилки при розрахунку. На даний час цю заборгованість погашено, що підтверджено надано суду квитанцію на минулому судовому засіданні. Отже, відсутність у мене будь-якої заборгованості за електроенергію є доконаним фактом. Необхідність детального уточнення позовних вимог викликана несприйняттям відповідачем навіть власних документальних доказів відсутності заборгованості, а також моє обґрунтоване переконання, що безпідставне нарахування неіснуючих боргів є ланкою кримінальної схеми по відчуженню квартири. Якщо вам більше зрозумілий термін «віджиму», то нехай буде «віджиму квартири». Враховуючи вище наведене, керуючись статтею 31 Цивільно-процесуального кодексу України, викладаю свої позовні вимоги у наступній редакції. Прошу суд, перше, визнати вимогу ПАТ «Київенерго» від 3 грудня 2014 року сплатити заборгованість в сумі 749 гривень 98 копійок незаконною. Визнати незаконними всі наступні вимоги. Я не буду їх зараз перераховувати, вони зафіксовані в письмовій заяві. Аж до передостанньої вимоги від 3 липня 2016 року на суму 1209 гривень 71 копійка, як абсолютно необґрунтовані і безпідставні. І третє, визнати незаконним відображений в моєму особовому рахунку борг в сумі 605 гривень 76 копійок станом на 05.06.5 червня 2014 року та анулювати його. Четверта вимога – анулювати заборгованість в сумі 147 гривень 83 копійки
станом на 01 липня 2016 року на підставі квитанції про оплату. П'яте. Стягнути з відповідача завдану мені моральну шкоду в сумі 10 тисяч гривень. І шосте. Постановити окрему ухвалу і направити її відповідним особам чи органам для вжиття заходів щодо усунення причин та умов, які сприяють неправомірним діям відповідача стосовно споживачів електроенергії. Все. Добре. І є заява в одному примірнику, а інші примірники для відповідача? Ви за законом маєте її надати. Так. Якщо не буде у мене якихось запитань стосовно власнику. Ви за законом, я зобов'язані надати скільки примірників, скільки у нас сторін. Я надам вашу честь. Заяву про уточнення позовних вимог, тобто збільшення позовних вимог. Сідайте, будь ласка. Збільшення позовних вимог вручається представникові. Достатньо вам одного примірника на двох, ви одна юридична особа. Збільшилися на три позиції. Збільшилися на три позиції. Будемо продовжувати розгляд справи, чи є вам є необхідно час для... Необхідно час для ознайомлення, підготовлення правової позиції з огляду на уточнення позовних вимог. Я заперечую вашу честь затягування справи, тому що всі ці позовні вимоги були в первісній позовній заяві, вони всі обґрунтовані, всі ці цифри відомі відповідачу, всі вони повідомлені суду документами, наданими саме відповідачем. Всі ці цифри наявні і в платіжних вимогах, і в роздруківках, які надані відповідачем. Я вважаю це безпідставним, необґрунтованим затягуванням справи. Прошу продовжити розгляд справи. У зв'язку з поданням заяви про збільшення позовних вимог у судовому і клопотанням щодо надання можливості ознайомитися з ними і підготувати заперечення, суд у судовому засіданні оголошується перерва. Законом передбачено, ніхто цього права у сторін не може позбавити. Ані позивача за 31-й, ані працівника відповідача. Можна в мене тоді ще одне питання? А в ціні, перепрошую. Це ми залишимо на солодке. Час, куди вас тут значити. На перерву. 5 жовтня, 13 година. 13 година. Більше часу немає. Я попрошу, який місяць? 13 година. А який місяць? 5 жовтня. 5 жовтня. У зв'язку з клопотанням працівника відповідача для надання строку для ознайомлення з позовною заявою про збільшення позовних вимог і підготовки заперечень оголошується перерва. Судове засідання оголошується закритим.